краси безмежна, вона здатна перевернути відчуття, надихнути на нові звершення та подарувати низку приємних вражень. І лише нещодавно у Рівному в одному місті була зібрана надзвичайно велика концентрація не лише краси, а й розуму та творчості. Зокрема, мова йде про об'єднаний фінал конкурсу краси «Перлина Рівного 2017» та фестивалю краси і талантів «Перлинка Рівного 2017». І сьогодні у нас на телеканалі «Сфера ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює головний організатор масштабного шоу Оксана Ігас. Вітаю вас. І я вітаю. Приємно. От, власне, ви для рівнян і для гостей нашого міста подарували ніби таке подвійне свято, подвійну насолоду. От, власне, розкажіть, чи все вдалося, те, що планувалося? У нас, справді, 8 вересня, напередодні Міжнародного дня краси, вийшло дуже чудове свято. І краса була не лише на сцені серед наших учасниць, краса була за кулісами серед батьків і родин наших конкурсанток. І краса, звичайно, була у залі, тому що дуже багато ми знаємо і запрошуємо, і знаємо, що до нас приходить, та взагалі дуже багато у світі хороших людей. І саме на них і на спілкуванні з ними ми намагаємося сконцентрувати свою увагу. Плюс, звісно, всі соки компанії Art Models були зібрані для того, щоб підготувати це фінальне шоу, оскільки ми перший раз проводили об'єднаний фінал. І так склалося, що почавши у 2011 році фестиваль краси і талантів «Перлинка Рівного», ми його не пропускали, і це був 7-й фестиваль. А «Перлина Рівного» стартувала колись у 2006 році, і вона мала перерви в силу, в тому числі, тих подій, які і досі, на жаль, є у нашій країні. Але після 4-річної перерви виходить, що ми провели теж 7-й конкурс, і вийшов 7-й об'єднаний фінал, якось так і не заплановано, але водночас і заплановано вийшло. І наразі формат сподобався, і хочемо наступні роки, дасть Бог здоров'я, все буде у нас мирно і гарно, проводити об'єднаним фіналом такі заходи. Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що забезпечення технічне майданчика, воно дуже дороговартісне, і дякую вчергове принагідно нашим технічним партнерам, компанії «Віола», яка у Рівному зараз здатна забезпечити будь-яку режисерську забаганку, не тільки мою, а й інших талановитих особистостей, які у нашому місті творять гарні свята. Ось. І цього разу вчергове, уже в тому числі і з наявністю світлодіодних екранів, ми змогли зробити таку сцену, на якій мають виступати красиві дівчатка-фіналістки і дівчата-фіналістки. Ну, вже в нас в Рівному от конкурс краси – це не просто вийшли дівчата там на сцену, продефілювали, журі оцінили, вони продемонстрували свої таланти, а й відповідно цьому всьому головному дійству передують ще дуже багато різних розвиваючись, так би мовити, ви пропонуєте проекти, які розвивають цих і дівчат дорослих, так би мовити, і маленьких. От, власне, розкажіть, чому от обрали саме от такий формат? Воно так дуже все вийшло переплетено, тому що «Перлина Рівного» колись у 2006 році і до того студентські конкурси, які я проводила, і де я в хорошому сенсі я набивала руку. Ми десь спостерігали, дивилися за тим, як проводять світові проекти, бачили, що з учасницями багато працюють, і тому вже тоді було прийнято рішення допомогти їм підготуватися через низку майстер-класів, світських різних заходів, подій, де вони можуть себе проявити, дати інтерв'ю, відповідним чином повести, підготуватися. І така собі школа леді, її можна так само назвати. Зрештою, після 6-го і 8-го року «Перлини Рівного» і почала працювати школа Art Models. От, і ми не зрадили цій традиції, а навпаки шукали способи, як всіляко залучити не тільки самих дівчат, а дати можливість їм вдосконалитися, змінитися, спробувати себе у іншій ролі, але і долучити до цього процесу батьків. І родинний фестиваль краси і талантів «Перлинка Рівного» ми починали вже з таким яскравим і переконливим усвідомленням, що потрібно обов'язково проводити низку заходів і майстер-класів, які будуть гуртувати родину навколо самої учасниці. І я би назвала наш проект таким табором, в хорошому сенсі слова, де уся родина, виконуючи різні завдання,
готуючись і готуючи конкурсантку до фінального шоу, вона проходить низку таких перепон, етапів, конкурсів, прохідних таких речей, де можна по-різному себе проявити і вдосконалитися. І що для мене є надзвичайно цінним і приємним, і важливим, і на чому я прошу батьків концентрувати увагу, це той досвід, ті нові знання, емоції, друзі, навички, усі отакі хороші слова, які можуть з'явитися завдяки роботі команди під час підготовки до фіналу. Бо кожен з цих от майстер-класів або заходів можна розглядати як самостійний, цілісний захід, який має початок і має кінець. Як, наприклад, цього року ми вперше зробили сімейне свято, де виїхали усі за місто. Нас прийняла гостинно база відпочинку Бермуди у Рішуцьку, і завдяки такому нашому завданню і бажанню спільно створити смачну страву, використовуючи продукти, які виготовляє наш місцевий виробник і наш генеральний партнер торгова марка «Щедрик», кожна сім'я постаралася чимось вразити, не тільки щоб воно було смачно, але щоб воно ще красиво виглядало, щоб обов'язково були продукти Щедрика. Потім ми ці страви презентували, мало значення і те, як зібралася, підготувалася родина до цього. Були навіть у нас родина Демченків, які підготували собі спеціальні футболки і такі кептурки кулінарні, на яких було написано прізвище їхньої родини. Ну, все виглядало дуже так красиво. Звичайно, ступінь підготовки залежить від бажання сім'ї проявити якусь ініціативу, але кожен проявляє зусилля, і вони можуть бути мінімальними, але все рівно хорошими, і можуть бути максимальними, просто такими, які заворожують. От. І потім після приготування страви кожна родина презентувала свою страву, десь коментувала, придумувала варіації, як пов'язати презентацію своєї команди і страви безпосередньо із своїм прізвищем або історією своєї родини. Потім ми мали змогу позмагатися у традиційному святі, тому що скільки ми проводили перлинку Рівного, то Рівненська обласна організація «Спорт для всіх» допомагала нам провести таке об'єднуюче, гуртуюче спортивне свято. Єдине, що я хочу відмітити, що цього року естафети були настільки креативними, цікавими і нестандартними, що це викликало захоплення від споглядання і викликало бажання взяти участь у тих естафетах. Зрозуміло, що це подарувало гарні емоції і діткам, і батькам, і мамам, і татам. Були завдання для різних категорій. Ось. Ну, а потім вже після визначення переможців у такій спортивній сімейній грі ми мали змогу покуштувати все те, що приготували. Провели ще для дорослих дівчат майстер-клас по здоровому харчуванню і по фітнес-вправах, які є легкими, які варто робити кожного дня для того, щоб тримати своє тіло у формі. Ось. Ну і потім вже можна було стрибати, танцювати, співати і на що вистачало сили бажання. Пройшло це свято дуже гарно і зрозуміло, що я переконана, і батьки, і діти щось нове побачили один в одному. І в цьому є основна цінність. А таких заходів в рамках підготовки було дуже багато. І це було нове свято для нас у такому форматі. Але було багато тих, які ми регулярно проводимо. Відповідно, оргкомітету не було коли розслаблятися, тому що сьогодні в нас один захід запланований, завтра інший, післязавтра ще інший. І окрім заходів публічних, на яких ми знаємо, що буде зйомка, що буде фоторепортаж, що будуть брати інтерв'ю, є ще майстер-класи, де потрібно відшліфувати якісь певні навики або чогось навчитися, чи провести репетицію вже безпосередньо до підготовки до фіналу. Тому що шоу, яке готується на фінал, воно разове, але відповідальності не є менше через те, що ми готуємо це не як, наприклад, театральна вистава чи концерт, коли є змога декілька разів повторити, а це один раз.
ексклюзивно і унікально. Спеціально для тих дівчаток, які беруть участь, тому що під час фіналу вони проявляються ще по-іншому, використовуючи досвід, який набули під час підготовки. І так само і для глядача, щоб це було цікаво, щоб це було захопливо. Єдине, що нашого глядача, звичайно, марудить, мабуть, це слово правильно вжити, довге обговорення журі. Але я скажу, що це специфічний захід. І глядач, який приходить на такий захід, він має з повагою ставитися до того, що інколи членам журі потрібно довше порадитися. А цього року у нас було тільки 13 перлинок і 8 перлин. Небагато учасниць, але усі вони були сильні і хороші. І тому визначати переможницю було дуже складно. Тому обговорення було, мабуть, найдовше і найскладніше, і найнезрозуміліше, тому що використовували різні системи голосування і навіть переголосовували, тому що були певні питання, але тим не менше поверталися до того ж самого результату. Виходить, що як не крути, як не голосуй, все рівно вразили саме ці дівчата, і саме ці дівчата отримали більше корон і нагороди. Хоча і інші дівчатка теж отримали нагороди. Ну і коли ми дочекалися вже церемонії нагородження, потрібно кожній з них подякувати і поаплодувати, і привітати, щоб закарбувалося це і у фотографії, і у відео на пам'ять, тому що це на все життя однозначно. У перлині Рівного зазвичай вже беруть такі свідомі, сформовані дівчата, а в перлинці Рівного ще такі не дуже, яким ще потрібно працювати, розвиватися. От це потребує от різного підходу. Чи от не складно було от шукати ці підходи навіть в організації самого цього фінального свята вже? Підходи шукаємо, коли розуміємо якийсь склад учасниць, які вікові групи, чи можна їх об'єднати з огляду їхньої психологічної готовності і вікових особливостей у такі декілька категорій, які би можна було оцінювати і вибирати переможницю у кращій з категорій. Тому що в нас були такі роки, коли вік був дуже різний і не можна було якось чесно їх правильно об'єднати. Тому тоді було прийнято рішення, що ми обираємо просто серед усіх перлинку і три кращих гран-прі. Бо в дорослих трішки простіше, там є переможниця перлина Рівного, є дві віце і усе. За цього року ми зробили подарунок для дівчат, оскільки конкурс повертався із такого своєрідного трішечки забуття. Остання перлина була в 2013 році. Виходить, 14, 15, 16 рік ми не проводили конкурс, і ці дівчата, які проявили мужність і сміливість у тому, щоб виконувати різні наші завдання. А це не просто ти один раз вийшов, другий раз вийшов і третій раз вийшов в якомусь одязі. Там потрібно було проявити і готовність, і психологічну стійкість, і інтелектуальні вміння, коли ми готували соціальні ролики, плюс проявити якийсь талант і активність, аби якось обіграти конкурсний вихід «Моя фантазія», який є, я вважаю, нашою родзинкою. Тому оці всі от речі, вони так втрамбовуються, коли ти розумієш, який склад учасників. І коли ми вже закривали прийом заявок, хоча бажання організаторів, звісно, щоб учасниць було більше, але з режисерської точки зору, вже розуміючи, який вік у нас у перлинок і скільки перлин, я вже для себе намалювала фінальну програму і сказала, що ок, все, працюємо з цими дівчатками, давайте вже зосередимо увагу на тих, хто вирішив взяти участь у нашому проєкті у 2017 році. Маємо гарні стосунки і дружимо з столичними ведучими. Цього разу ми запросили Володимира Андрієвського провести фінал. Вирішили поекспериментувати і попросили нашу улюблену співачку і викладача вокалу нашої школи Марію Злату, аби вона вийшла у ролі ведучої. Їй дуже сподобалося, чому ми дуже раді, тому що коли красива дівчина і
вдосконалює своє мистецтво красиво говорити, а вона вільно почувається на сцені за рахунок того, що вона співає і має досвід великий у цьому, то у парі з Володимиром Андрієвським це була така зіркова, красива пара ведучих. Ну і, звичайно, був наданий шанс переможницям минулого сезону, які з трепетом і очікуванням прагнули вже початку підготовки безпосередньо самого об'єднаного фіналу. І коли вони перемогли, мені здається, що вони не так тішилися, тому що в них власне переможний титул і корона там трішки вища, якісь подарунки, а тому, що наступного року у нас буде, у них буде місія оцінювати переможниць і всіх учасниць, і місія вийти на сцену у ролі ведучих. Тому вони мені не залишили вибору. Вони вже там десь поміж себе спілкувалися, і я це чула, що ми будемо ведучими. А уявіть собі, п'ятеро ведучих, плюс обов'язково дорослі ведучі. От як сім чоловік обіграти? Тому тут у мене режисерська така творча складність більше була пов'язана з тим, щоб красиво поєднати так багато людей на сцені, головних ніби. Коли ця картинка в голові з'явилася, тоді було чітко зрозуміло, що ми будемо робити. Кожного року приходять свіжі ідеї, кожного року здається, що ти вже придумав максимум, але коли приходить новий рік, дякувати Богу, з'являються нові думки. І, як я кажу, наша фішка і родзинка в цьому виході, в цьому конкурсі – це конкурсний вихід «Моя фантазія». І цього року ми об'єднали два соціальні проекти під цей конкурсний вихід і знімали для маленьких перлинок ролики про наше улюблене місто Рівне через призму талановитих рівнян, які тут живуть і працюють. А в нас місто надзвичайно талановитих людей. І це тільки маленька частинка тих, кого ми показали. А з дорослими дівчатами ми працювали з улюбленими книгами. І оскільки зараз такий головний меседж у нашій школі і в моєму особистісному підході до виховання і спілкування з підростаючим поколінням – це те, щоб розвивати культ читання книг. Причому як тих, які зараз модні і популярні, так і класичної літератури. І саме це допоможе навчитися вільно володіти словом і збагатити свій словниковий запас. Ось, тому для дорослих перлин був такий соціальний виклик. А що Оксана Ігас читає, порадить? Оксана Ігас читає, час від часу змінюється. Я багато читаю літератури професійної для того, щоб у маркетинговому контексті бути, тримати руку на пульсі. Щось спостерігаю за тими спільнотами, на які я підписана в мережі Фейсбук, і вони регулярно щось пропонують. Читаю щось для душі, таке езотеричне для розвитку жіночих якостей. Ну і не забуваю час від часу щось із класики. І, на жаль, не все, що нам рекомендують читати у школі, от я читала. Але зараз я розумію, наскільки це круті, важливі і потрібні твори. Єдине, що чи то через обмаль часу, ну, читала я у школі, але не так, як в університеті. В університеті читала багато того, що нас провокували, заставляли в хорошому теж сенсі слова читати. А зараз просто читаю анотацію на ті твори, які ніби наполегливо нам рекомендували читати, а ми чомусь їх не читали. Розумію, що це ж надзвичайно цікаве. І окей, давай тоді ознайомимося і почитаємо. Тому є і твори класичної літератури. У мене взагалі так на пульсі три книги лежать вдома. І одна закінчується, там другу дочитую, ще починаю одну, ще одну. Все залежить від настрою і можливістю почитати. Часом читаю дуже багато, а часом дві-три сторінки просто, щоб не втратити навик. Хоча я дуже люблю читати, просто, ну, на жаль, не завжди маю часу. На відпочинок я беру з собою мінімум три книжки, і я завжди їх прочитую. Тобто можна брати ще одну, пробувати. Думаю, що її теж прочитаю. Ось. Ще хочу сказати, що родзинкою наших проєктів є родинний вихід. І цього року я перебувала за кулісами, а в нас цього року була дуже така класна атмосфера за кулісами, все готово. Я, як режисер, могла навіть не сидіти біля пульта звукорежисера чи світлорежисера, чи тої людини, яка управляла екранами світлодіодними і зображеннями, які мали з'явитися саме там. Тобто все було проговорено, протреновано.
І я просто ведучі знали, що вони де роблять, коли звідки виходять. Нам дуже допомогла наш викладач акторської майстерності і моя улюблена актриса драмтеатру Ніна Ніколаєва, яка займалася з нашими маленькими ведучими, бо дорослі то є профі, і маленькі наші ведучі були під її таким пильним оком. Ось тому я тільки гляну, все на сцені відбувається згідно плану. Потім мали ми змогу, і це така хороша практика, почепити екран, плазму за куліси і вивести зображення з такої центральної камери, де видно загальний план, що відбувається на сцені. Всі батьки зосередилися і спостерігали там за тим, як їхні дітки проявляються на сцені. І це така насолода, коли така ідилія за кулісами, просто балдієш. От. І я вже готувалася до свого виходу під час церемонії нагородження, але просила своїх колег обов'язково мене покликати, коли буде саме цей вихід, щоб відчути енергетику його наповну. І цей вихід – це вихід у стилізованих українських костюмах, де кожна наша дівчинка, конкурсантка, маленька і доросла, виходить на сцену з кимось із членів своєї родини. Ми попрактикували такий досвід у 2012 році, і він вийшов настільки вдалим, настільки успішним, настільки трепетним, і так до мурашок просто, що ми зрозуміли у 2012 році, що це стане доброю традицією. І під час 7-го об'єднаного фіналу вперше перлини Рівного виходили із членами своєї родини. Дуже гарну пісню ми обрали, яка з'явилася в мережі на День Незалежності. Зразу попала мені на очі, і зразу ми її в той же ж день визначили, що саме під цю пісню ми будемо виходити на сцену. «Оберіг» називається, яку виконують зірки української естради, їх там дуже багато. І дуже красиво, коли мама або тато, коли братик або сестричка, чи бабуся, чи дідусь підтримує за руку у такому виході під гарні слова і гарну музику українську. І коли це в наших стилізованих костюмах, ну, це не залишає байдужим нікого. І однозначно об'єднує і гуртує. І мені здається, що ось ця сцена, яка була створена спеціально, в першу чергу, для самих учасниць. І ось ця вся атмосфера, яка так само була створена, в першу чергу, для учасниць, а тоді для глядачів, які приходять дивитися на це шоу. Це незабутні емоції, які потрібно закарбувати, зберегти, запам'ятати і в якісь такі складні хвилини до них повертатись. І на цьому зосереджувати свою увагу. Тому що це безцінний досвід, коли і ти відчуваєш інші емоції, і дитина твоя відчуває зовсім інші емоції. І це відбувається в такому крутому місці. Ну, картинка, яку ми створюємо, організовуючи такі конкурси, вона заслуговує потрапити на центральні канали. Тому що все відрегульовано, відпрацьовано і дуже красиво виглядає. Чи зможе коли-небудь ваша дитина потрапити в таку картинку? Якщо так, то їй пощастило, а якщо ні, це було тільки один раз. То давайте запам'ятаємо цей момент і будемо його цінувати. А для нас, як для організаторів, ну, це дуже непросто, особливо в такий час, коли дехто думає про більш, з одного боку, такі життєві потреби, без яких не обійтися. Але хочу сказати, що якщо сьогодні ми не будемо звертати увагу на духовні речі, на ціннісні складові єднання сім'ї, родини в спільному проведенні часу і підготовці до важливих етапів розвитку у житті дитини, якщо ми не будемо культивувати любов до України через власний приклад, повагу до сімейних цінностей через власний приклад, то через 10-20 років ситуація взагалі буде дуже-дуже складна і неприваблива. Я народилася і виросла в дуже гарній сім'ї, родині, і, мабуть, саме цей досвід намагаюся зараз передати, в тому числі в низці своїх ініціатив і творчих проєктів. І вдячна батькам за те, що ми з сестрою мали змогу зростати у родинних традиціях і звичаях, і в християнських нормах, і в етичних правилах відповідних.
І саме це я намагаюся передати зараз. Я не виросла в, не знаю, у нас навіть не було своєї кімнати, яку ми хотіли мати. Але, на жаль, а можливо, на щастя, так склалися долі обставини, що ми виросли з сестрою в однокімнатній квартирі. Проте зараз ніхто, так як я, не зможе все поскладати компактно. І сестра моя, тому що ми звикли до того, що все має знаходитися на своєму місці. І це дрібниця, але дрібниця дуже важлива. Коли ти уважний до дрібниць і деталей, то тоді ти уважний і до глобальних більше речей. І ми на цьому концентруємо увагу. І це вчимо. І дуже хочемо, щоб нас почули, не тільки слухали і покивали лицем тоді, коли ніби це вигідно, тому що я знаходжуся в конкурсних умовах і я можу отримати високий титул, чи корону, чи нагороду. Не це головне. Високий титул і висока нагорода у кожного своя. І вона приходить у той час і у той момент, коли людина готова отримати саме цю високу корону і цей високий титул. А якщо сьогодні це ще не прийшло, то потрібно поставити собі питання, що ще я можу зробити і як важливо не зупинитися на тому, що я вже досяг чи досягнула на даному етапі. Досить часто буває так, що людина, яка отримує високий титул, вона потім розслабляється і нічого не робить. І навпаки, той, хто його не отримує, він ще більше розвивається. І у, знову ж таки, глобальному контексті цей такий виклик і ця неперемога дарує в житті більшу перемогу, бо людина тоді прагне більшого і хоче більшого. І мені би хотілося, щоб наші батьки, наші діти концентрували увагу на цьому. І обов'язково прийде момент, коли буде та висока нагорода. Тільки вона буде заслужена працею наполегливою, вірою безмежною у те, що ти заслуговуєш на це, підтримкою рідних будь-якого результату, і маленького, і середнього, і великого, радісними емоціями і якимись такими добрими висновками, які ти робиш, що сподобалося, і як з цим далі жити, що не сподобалося, і як це змінити, як на це вплинути. Тому що коли в очах, як часом кажуть на тренінгах по продажу, долари, або коли в очах ось ця велика корона, то в житті вона не приходить. Маятник не дає, як то кажуть, цю нагороду отримати, бо ти надлишкову увагу приділяєш тим речам, яким не потрібно наразі приділяти надлишкову увагу. Потрібно зосередитися на своєму розвитку і розквіту. І тоді, якщо в цей момент ти будеш отримувати насолоду від самого процесу, то обов'язково твоя нагорода до тебе прийде. На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву та приємну розмову. Бажаю вам і талановитих діток, і натхнення, щоб дійсно ці проекти, які ви створюєте, вони і надалі були такими цікавими, креативними і незвичайними. І які дійсно відроджують те все, що ми забуваємо. І те читання книг, і питання сім'ї, і оці автентичні наші всі традиції. Спасибі велике. На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся. Наступна зустріч буде не менш цікавою.